За щоденною госпіталізації 3 десятків пацієнтів з COVID-19 виписка людей триває з меншими темпами, каже директорка 6-ї міської лікарні Запоріжжя Ірина Віцина. Такі серйозні состояння невозможно вилічити. Такі серйозні стани неможливо вилікувати за 2, 3 та навіть 10 днів. Тому стаціонари накопичують пацієнтів, виписка при цьому мінімальна. Через це склалася така серйозна ситуація у місті із ліжковим фондом для хворих на COVID-19. На відміну від минулої осені та й весняної хвилі захворюваності, нинішній штам ще більш важкий, викликає більше ускладнень у пацієнтів та, на жаль, набагато більше летальних випадків. За словами Ірини Віциної, для лікування хворих на COVID-19 у медзакладі перепрофільовані 5 відділень, де налічується 290 ліжок. Вільні з них щодня тільки 6-9. Необхідною кількістю кисню 6-та лікарня забезпечена, кадрового дефіциту немає, каже директорка. Ми ось зараз наприкінці жовтня будемо виплачувати зарплатню із ковідними надбавками. Всім 100%, як це належить, хто був задіяний у процесі. І з цим поки проблем немає. За попередні хвилі також розрахувалися. Люди працюють із надмірним навантаженням. Реанімацію я провів 6 днів. У реанімації я провів 6 днів. Десь 2-3 дні спочатку лікувався вдома. Потім донька викликала швидку і ось зараз досі тут. Поки ще маю сильну задишку і користуюся концентратором. Медики кажуть, таке самопочуття може тривати ще доволі довго. Це тільки завдяки лікарям та медичним сестрам, які тут метушаться, врятували мені життя. Зараз тут моя дружина знаходиться, яку теж рятують, докладаючи всіх зусиль. До 7 тонн рідкого кисню щодня витрачають на потреби лікування хворих із COVID-19 у 9-й міській лікарні Запоріжжя, каже її директор Кирило Нерянов. Коли не було коронавірусу, у нас витрати кисню були літрів 250-300 щодоби. Зараз 7 тонн. Це колосальні цифри. Це колосальні об'єми. За словами Кирила Нерянова, у лікарні 410 ліжок для пацієнтів із COVID-19. З них станом на 26 жовтня були зайняті 380-390. Щодня до лікарні потрапляють 50 хворих із коронавірусною інфекцією, а протягом 9 місяців з ускладненнями після неї тут лікувалися майже 3,5 тисячі пацієнтів. Ми використали абсолютно весь ресурс, який у нас є. Це і за площами, і за людьми, і за обладнанням. Наприклад, у відділенні реанімації ми зуміли розгорнути практично до 50 ліжок. Повірте, це межа. Межа у всіх відношеннях і передусім у людських кадрах. З новим штамом Дельта великий відсоток пацієнтів має фіброз легенів, каже завідувач відділення анестезіології з ліжками інтенсивної терапії 9-ї міської лікарні Олександр Вєденєєв. У минулу хвилю ми вважали, що гірше не буває, але ця хвиля нам показала, що буває набагато гірше. Ковід, штам Дельта, якого 97% наразі дає лабораторний центр, вкрай агресивний, вкрай важкий перебіг, дуже багато ускладнень. І що саме негативне, це те, що хворіють і мають важкі наслідки досить молоді люди. Завідувачка гастроентерологічним відділенням 9-ї міської лікарні, перепрофільованого для лікування хворих із COVID-19, Ольга Гордієнко розповідає, працюють із перевантаженням. Відділення розраховане на 50 ліжок. Зараз працюємо з 70 пацієнтами. Хворих привозять вкрай тяжких. Всі кисневозалежні, всі кисневі точки зайняті. Там, де не вистачає, у нас стоять концентратори на 10 літрів. Загалом хворі – це категорія людей віком 60+, із супутніми патологіями. Перенесені інфаркти, інсульти, цукровий діабет. У стаціонарі досі не було жодного вакцинованого пацієнта, навіть однією дозою. Всі пацієнти стаціонару не вакциновані. пацієнтів із середніми або тяжкими ускладненнями до стаціонарного відділення 7-ї міської лікарні привозять більше, ніж виписують тих, хто одужав, каже її директорка Ірина Смирнова. Весь медичний персонал, який працює в лікарні, він майже весь працює в коронавірусних відділеннях. Це і завідувачі відділеннями, старші медичні сестри, головні медичні сестри, санітарки і сестри. Звичайно, що вигорають, звичайно, що йде напруга, звичайно, що всі хворі тяжкі і вони потребують уваги. Ірина Смирнова розповідає, зараз медзаклад має 250 ліжок для надання невідкладної допомоги хворим на COVID-19. 90% з них зайняті. Допомогти стабілізувати ситуацію зі стрімкими темпами захворювання, на думку Ірини Смирнової, має колективний імунітет. Люди, які вакциновані, не поступають в тяжкому і край важкому стані. Вони ніколи не доходять до реанімаційних відділень. Якщо вони хворіють, то вони хворіють на легкий перебіг даного захворювання. В лікарнях не знаходяться хворі, які були б вакциновані дважди. Валентин Пересипкін, Геннадій Корчеменков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.